Конечно. Ходи с тебя, потому что я потом сказал вам, что я делаю. И сейчас я делаю. И сколько так сердце. Потому что снимок, то, ну да, здесь такие аппараты живые, вот, да? Что, наверное, 63 года. Медицина, да. Ну, одне рада. Вчора, конечно, медсестра була ужасна. Вона нам розказувала про свої проблеми. Ми їй кажемо. А врача взагалі не знаю, який він. Ми його не бачили, несмотря на те, що. Я кажу, от на це відділення пішли всі кошти, всі бюджет. Видно, що повно не грошей. От, але ж ти бачиш. Як це зробити? Одну медсестру на два етажа, одну санітарку, яка глибокий пенсіонер, на два етажа. О, і вчора добитись до них не можна. Якщо ти не будеш сам спасати свого рідного, то врачі дуже черстві. А сьогодні вони швидше. От мені чи подобається, що вони сьогодні... Ну, я була настроєна їм сьогодні робити рознос. І вони сьогодні зразу попіднімали врачів, зразу прибігли, зразу цей... Ми купили міряєм кислород і, звісно, будемо надіятися, що в реанімації спасуть. Одне погано, що я прочитала, що в реанімації біля больного може знаходитись два чоловіка, а вони не пустили, кажуть, що... Не пускають. Написано, я ж прочитала. А вони не пустили, кажуть, що зараз ковідний, тому не можна. Що там робиться в тій реанімації, ми не знаємо. Як ми бачимо, що навіть в відділеннях робиться... Яка чорствость, яке безразліччя. Тобто їх не б'ють за те, що люди там помирають, і вони спокійно до цього відносяться. Нам медсестра просто розказує, як їй погано, як їй важко, замість того, щоб спасати. Завелася. Завелася, дійсно. Ж погано, що від цього заводу страдають. Так. Да. Ти ж починаєш нападати на все. А є й врачі врачами, є врачі, які врачі. А є врачі, які мають тільки корочки і працюють там, щоб тільки заробляти. Оце чорствость їхня, оця обава. Тобі ще раз скажу, врачі ще тоді хорошо відносяться, тоді, як їх наказують за смертність в відділенні. От тоді вони бігають. Так, ось дивися, перед цим були в лікарні, які вони молодці. Вони по першому зову бігли, всі вокруг нього ставали, і всі це. А тут все, оставили, 81 рік. Все, всі спокійно ходять собі на розслабоні. Тому що це ковідне відділення, тут допустима смерть, це нормально. Помер, ну а що ж, ковід. Приписали ковід, все, всі спокійно і нормально їм. Зараз є на що списати.